День героїв у Хмельницькому святкують третій рік поспіль. Цьогоріч до свята організували виставку військової техніки та озброєння. Деякі з машин, представлених на ній, побували у зоні АТО. Ось, наприклад, як цей БТР. Командир машини Віталій на сході країни побував двічі. Тут все набагато легше. Люди взагалі живуть, вони того не знають, що відбувається там і як воно там. Там все набагато, набагато по-іншому. Більше підтримувати військових. Більше підтримки потрібно. Багато людей. Були їдете та їдьте. По-різному буває. Дуже гарна техніка. Нам цікаво роздивитись. Всі от лазять, ходять. Дуже цікаво тут. Нам розказують про різні воєнні речі. Це свято не дарма зробили, тому що всі діти, хлопці, вони також будуть майбутніми героями. Разом зі своїми однокласниками на виставку військової техніки прийшов Олександр. У 15-му році на Донбасі служив його батько-прикордонник. Було страшно, бо не знаєш, як все закінчиться, і чекаю, щоб він побистріше вернувся, бо там дуже страшно, каже. Він не розказував все з подробностями, але сказав, що дуже страшно для мене, тато герой. Хлопців на виставку привела класний керівник Галина Толмачова. Я хочу, перш за все, побажати Україні миру. Тому що, ви знаєте, коли дивишся фільм «Кіборги», коли дивишся, бачиш, що кожен день гинуть хлопці, хочеться, щоб більше не було сліз наших матерів, щоб врешті-решт Україну прийшов мир. Коли ми зараз вшановуємо своїх героїв, своїх національних героїв, це вже вірна ознака, запізно, все-таки 20 чимось років, але що живуща кров йде по всьому організму, і народ вже справді стає самим собою, набуває своєї форми, набуває свого обличчя. До Дня героїв ввечері з Майдану Незалежності вулицями міста рушила хода. У колоні крокували прикордонники Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького та учасники АТО. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.